Сміттєспалювальний завод «Енергія» – єдиний у столиці та Україні, який утилізує чверть твердих відходів Києва і генерує тепло для майже 300 багатоповерхівок поруч. Підприємство за останні роки модернізували. Оновили електрофільтри, відремонтували бункер побутових відходів, підйомний кран, димову трубу та обладнали онлайн-керування процесами. Тепер взялися за систему хімічного очищення димових газів. І вже навіть встановили експериментальну установку. Наверху ноль. Тобто чистить повністю установка від оксидів сіри. Ми використовуємо для зменшення викидів забруднюючих речовин вапно і активоване вугілля. Зараз заміряли в місті сірки, це дуже оперативно. Ми побачили, що одне значення було одне при вході в модельну установку, потім ми закинули вапно, і наверху ми отримали майже нулі. Хлор, фтор, сірка та важкі метали. Всі шкідливі викиди у повітря має нейтралізувати обладнання. Це міні-версія того, що облаштують на всіх 4 сміттєспалювальних котлах в майбутньому. Після впровадження такої системи очищення викиди в повітря зменшаться у 5 разів. І підприємство відповідатиме всім екостандартам. Він буде відповідати всім нормам європейським і буде за екологічними параметрами таким же, як там завод у Відні, в Гамбурзі, в Парижі. От, і нічим не відрізнятися. Для нас це надзвичайно важливо, тому що поряд житлові масиви. От, і ми хочемо, щоб цей завод був не екологічно проблемним об'єктом, а взагалі був так інтегрований в нашу структуру, в тому числі житлову, безпечно, екологічно і зручно. Вартість модернізації підприємства орієнтовно 800 мільйонів гривень. Цьогоріч міська влада вже виділила 218. Хочуть залучити і кошти фонду регіонального розвитку та гроші з держбюджету. Це близько 400-500 мільйонів гривень. Завершити всі оновлення планують за 2 роки. Єгор Бречко, Тарас Хрущ, телеканал Київ.